Згідно із новою схемою, кількість тролейбусів збільшиться. Щодня на лінію виїжджають 32, а з нового року курсуватиме 4 десятки. Значно зросте кількість великогабаритних автобусів із 7 до 42. В управлінні комунальним майном вважають, що це зменшить кількість заторів та спростить рух у центрі міста. Адже великі автобуси можуть вмістити удвічі більше пасажирів. Відповідно, на третину зменшиться кількість так званих пижиків, які зараз здійснюють перевезення пасажирів. 263 автобуси замінять 170. Згідно проведеного конкурсу, який був проведений, на маршруті номер 27, це у нас працюватиме КП «Електроавтотранс», там будуть у них великі автобуси. Далі на маршруті 40 працюватиме, принаймні виграли, там 10 автобусів великих має працювати, а також на маршруті номер 22, де 8 автобусів. За словами розробника нової маршрутної мережі Віталія Циха, зміни, що чекають містяни з нового року, не будуть радикальними. 90% маршрутів залишаться без змін, замінять або ж продовжать тільки деякі. Зокрема, дещо видозміняться маршрути номер 42, 34, 36, 43, а ще планують запустити два нові. Маршрут номер 48 поєднуватиме вулицю Васюка, вулицю будівельників Івана Павла ІІ теперішню, та вулицю Миру із мікрорайоном автостанції 3, а також Крихівцями. Він рухатиметься в прямому напрямку з вулиці Васюка через пошту та по вулиці Мазепи. Далі в Крахівці і Другомирчани. Вертатиметься він з Крахівці до Другомирчани вулицями Петлюри, Довженка та Коновальця через вокзал в напрямку так само вулиці Миру та Івана Павла ІІ. І ще один новий маршрут – це номер 49, який поєднуватиме автостанцію ІІ та вулицю Петлюри. До слова, розробники представили схему кілька місяців тому, а тому мешканці міста мали змогу вносити свої пропозиції. Серед іншого, містяни пропонували впровадити вечірні маршрути, які б курсували після 23-ї години. Люди навіть створили відповідну електронну петицію. Втім, поки що цю пропозицію не врахували. На жаль, поки що нічні маршрути не розробилися, але таких декілька основних маршрутів, як 28-й, це теперішня 60-ка, 35-й, це, який майже повторюється з теперішнім 23-м, на якого було так само, і він важливий дуже. В них будуть останні автобуси йти близько 10-11 години, тобто вони майже рахуються як нічні маршрути. Але поки що саме нічних маршрутів, як просили мешканці, не буде. Із 1 січня на всіх маршрутках розмістять однакові таблички з номером та схемою руху. Також на зупинках уже почали встановлювати інформаційні табло. У департаменті управління комунальним майном вважають, вони не мають бути перенасичені інформацією, а тому вирішили, що на них буде вказаний номер автобуса та його маршрут. Містяни на зміни чекають охоче і сподіваються, що додому добиратимуться швидше, а автобуси будуть пунктуальнішими. Я живу в Угорниках, і там, звісно, треба щось змінити. Що саме? Ми надіємося, що вони добре зроблять. Так як вони зараз там планують, їм там заміняють, напевно, буде добре. Деякі маршрути треба обдумати краще, тому що з того самого вокзалу доїхати до Белюдерської дуже мало яким транспортом можна. А тролейбусів, можна, щоб було більше їх просто. Ходили кожних 5 хвилин, а не 10-15. Пропоновані зміни має ухвалити міськвиконком. Розробники прогнозують, що їх ще допрацьовуватимуть, оскільки уже з 1 січня кожен мешканець міста зможе протестувати їх особисто. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».